nice to meet you. Nice to meet you. You're welcome. Oh. Nice to meet you. How are you? Nice to see you at last. Yes, please. Yeah, nice. you can take a photograph. Yeah. Okay. Доброго дня. Коли наша співпраця є дуже актуальною, залізниці, Укрзалізниці, нашої залізничної інфраструктури, де обговорюються питання майбутньої реновації України. Я знаю, що ви будете присутні. Для нас дуже важливо. Знаю, там будуть і фінансові групи підтримують Україну як інституція. А завдяки ракетним ударам і ударам дронів-камікадзе. Я вам вдячний за такий чіткий сигнал. А з нашого боку, я хотів би обговорити фінансово Укренерго. Це для нас дуже важливо. Інфраструктурна система, освітня. Основною ризики різні, особливо зараз. Житла для наших людей є актуальним з першого дня війни. Людям потрібно повертатися. Десь два транші, мінімальна сума, яка нам потрібна щодо результату деокупації, але негативний приклад. To support the country. We've already engaged, the priorities you mentioned. We've already committed and signed for 1.2 billion finance and support. So I think that to support the real economy to continue to function, but also private sector, trade finance and so forth. So I think that the bank and migration for everything you've been doing and for